Хмельничанка Вероніка Лефар за день випиває 3 чашки кави. Каже, купує у перевірених кавових точках. Якщо я приходжу в кав'ярню, мені там посміхаються. Я так оком прикинула, якщо більш-менш чистотою нормально, тобто має бути все. Ну так, ви ж помічаєте зразу на око, чи все в порядку, стартнемо чи ні. Ну і зрештою, якщо там вам подобається кава, якщо ви купили, вам сподобалося, то я тоді приходжу туди ще раз. Переважно це в центрі міста, так як це і зручно. Ну і там найкраща кава, тому що на околицях, ну, може це і стереотип, а може ні, але там не так, як в центрі готують каву. Місця, де продають каву, повинні відповідати гігієнічним вимогам, розповідає начальник відділу безпечності харчових продуктів Олександра Титарчук. За її словами, усі працівники повинні проходити регулярний медичний огляд та мати медичну книгу. Дотримуються щоденної гігієни. На такій потужності повинна бути як і гаряча, так і холодна вода в достатній кількості. Це теж є обов'язково. І обов'язково контроль вхідний за сировиною чи харчовими продуктами, які надходять до кав'ярні чи кіоска. А у вас є якісь документи на каву? Документи на каву накладні. І все, так? Ну, так. Да. А медична книжка у вас є? Є, звісно. У нас всі документи. А можете показати, будь ласка? Медична книжка? Да. У мене немає. Власник місцевої кав'ярні Юрій, який побажав залишитися анонімним, розповів, більше 60% працівників кав'ярень працюють нелегально. Через це власники ухиляються від сплати податків та цим самим зменшують ціну на кавові напої. За його словами, ціна хорошої кави стартує від 13 гривень. У місті, за спостереженням Юрія, 70% кавових точок ставлять ціну 8-10 гривень. А медична книжка у вас є? А ви можете її показати? Що кляде, хваляється, там вже допомагає. Відкривати кавову точку нескладно, каже начальник міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Проте уточнює, якщо власник хоче продавати каву із алкоголем, йому потрібно мати відповідну ліцензію. Не лише кав'ярні і кафе, це можливо і якісь кавові точки у магазинах. Ні для кого не секрет, що на сьогодні багато є таких точок і в торгівельних центрах, і на вокзалах, і на ринках. Насамперед, це, звісно, зареєструвати підприємця чи підприємництво. Тоді ще подається декларація, от саме до нас в управління торгівлі. Декларація відповідності вона називається, через управління послуг вона подається. І ще реєструються потужності в управлінні Держпродспоживслужби. Проводять позапланову перевірку кавових точок у разі скарги споживача, розповідає Олександра Титарчук. Каже, за минулий та цей рік подібних скарг не надходило. Інспектор розглядає скаргу, чи вона обґрунтована, чи вона вірно сформована, і приймає це рішення, і виходить інспектор на перевірку. Угу. І перевіряє ті питання, які зазначені в скарзі. Це вже відповідно до закону про звернення громадян. Ми усі є споживачами, кожен має право звернутися до служби у разі того, що якщо є певна підозра щодо певного харчового продукту. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.